приблизно площа пожежі 30 метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано швидко, протягом 5 хвилин. До місця було залучено приблизно 8 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі встановлюється, але, скоріш всього, це замикання коротке замкнення електромережі. Людей не було потерпілих, пошкоджено тільки матеріальне майно у вигляді дерев'яних заготовок до мебелі.